Отож, сьогодні понеділок, 20 січня. Впродовж цієї години будемо підбивати політичні підсумки сьогоднішнього дня. Допомагати мені у цьому буде Олександр Солонтай, експерт з політики. Пане Олександре, мої вітання. Вітаю вас, вечір добрий. Що ж, давайте будемо рушати по ходу так сьогоднішнього дня. Колишнього помічника народного депутата Ігоря Павловського, обвинуваченого у справі щодо вбивства Катерини Гандзюк, затримали силовики у Херсоні. Його підозрюють у керівництві злочинної організації. Про таке повідомляє офіс прокурора. Запобіжний захід Павловському будуть обирати у Печерському райсуді Києва. Сьогодні офіс прокурора та Служби безпеки України провели у Херсоні масштабну операцію з ліквідації злочинної організації. Її члени могли бути причетними до вбивства активістки Катерини Гандзюк. Під час спецоперації правоохоронці провели більше 30 обшуків. Повідомили про підозру 9 особам. Нагадаю, напад на Катерину Гандзюк стався у липні 2018-го. Активістку облили сірчаною кислотою. Після 3 місяців лікування жінка померла. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Масіна Єм, адвокат. Я вас вітаю. Добрий день. Скажіть, знову ж таки, по тим фігурантам, так, по тим, про кого звітує Офіс Генерального прокурора, їм по тій статті, яку інкримінують, зокрема, цьому помічнику народного депутата попередніх скликань, загрожує що? Ви знаєте, я не бачив нової підозри, я точно не можу зараз коментувати, що саме їм інкримінують, по якій статті, тому що я насправді не бачив. Тоді, суто теоретично, це яка стаття може бути і, знову ж таки, які хоча б межі ув'язнення? Теоретично. Ви знаєте, що якщо що стосується самої Каті, наприклад, то там може бути від 10 років ув'язнення. А що стосується його нових справ, там, де є організована злочинність і так далі, так далі, насправді я просто по таких статтях не працюю, то я не можу сказати точно, там, яке відповідальність. Скажіть, а в принципі, от справи, які стосуються організованої злочинності, наскільки важче тут збирати доказову базу, адже мова йде не про одного, там, не про двох фігурантів, а в даному випадку про 9 осіб поки що? Ну, наскільки мені відомо, так достатньо просто перелістати Фейсбук Катерини Гандзюк, і ви побачите достатньо багато просто прямих зв'язків певних осіб Херсонської області з злочинними руваннями, включаючи там Москала, тобто Левіна, і старшого, і молодшого, і так далі. Тобто збирати докази, в принципі, ну, мені здається, що при наявності бажання це не так складно. Питання тільки було в тому, що була політична воля. Я все-таки ви бачили, що навіть після нападу на Катю і після смерті Каті політичної волі не вистачало для того, щоб це довели до кінця не тільки напад на Катю, а все те, про що вона писала напередодні, що, в принципі, було підставою для її знищення. Пане Месі, скажіть, будь ласка, а знову ж таки, час, скільки можуть розглядати? Питання про роки чи місяці в даному випадку, якщо суто теоретично це може бути, наприклад, справою честі, так, для того ж генерального прокурора, пана Рябошапки? На мою думку, в принципі, якщо вони, ну, це ж сталося не за один день, тобто питання обшуків і питання то, що вручили нову підозру, це питання певної роботи, яку вони зробили за час, поки генеральний прокурор новий був. Зрозуміло. Насправді, ну, ви знаєте, як в Україні відбувається, да? Тобто дуже голосні затримання, а потім не може довести до кінця. Тому в мене є певна, ну, скажімо так, певні сумніви є до того, що це дійде до кінця, але надії дуже великі на те, що дійсно нарешті в Херсоні, принаймні там, де це дуже такий, ну, дуже небезпечний регіон, тому що це біля Криму, тому що ми знаємо, що там достатньо велика кількість сепаратистів є. І ви про те, що принаймні там правоохоронна система буде так злагоджено працювати? Має бути. Добре. Дякую вам за коментар, пане Масі. Масіна Єм, адвокат, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Рухаємось далі. Олександр Солонтай, експерт з політики, тут у студії «Україна-24». Пане Олександре, ви як можете прокоментувати ось, власне, повідомлення про те, що 9 осіб затримано, серед них очолює так ось цю організовану групу злочинну колишній помічник народного депутата попереднього скликання? Ну, якби весна прийде, саджати будемо. От зима у нас не дуже холодна. Я так розумію, що органи правоохоронні вирішили, що то вже така зима, що то вже весна.
що вже пора саджати. Ну і взялися за роботу. І зараз в кожній області, з кожного регіона по кілька різноманітних злочинних угрупувань відправлять до тюрми. Як вам такий сценарій? Я не знаю, я не юрист, тому власне я такий сценарій сприймаю виключно як роботу правоохоронних органів на благо нашої країни. Я чому вас спитав, от ваш коментар, так, тому що багато ваших колег, пане Олександре, зокрема в ефірі «Україна-24», відзначали, що для пана Рябошапки, генерального прокурора, це може бути от тією справою честі. Ця термінологія ще від Юрія Луценка так дісталась, попереднього очільника Генеральної прокуратури. Але що вона може бути справою честі, і от саме тут все доведено буде до кінця. Ну, у Авакова теж ця термінологія інколи час від часу проскакує. Тобто це така взагалі голослівні слова про те, що от є якась там така резонансна справа, і ми її доведемо до кінця. Справа Катерини Гандзюк має три аспекти. Аспект перший, що стосується безпосередньо вбивць, які її вбили. Є друга справа, ну, причому вони як же її вбили. Наскільки мені зрозуміло всю ситуацію, вони не планували її вбити. Хотіли залякати, знищити, розтоптати, хотіли зробити інвалідом, хотіли локалізувати, позбутися її, або дуже сильно ударити, відомстити за щось. А тут стався ексцес такий, що вони не просто хоч, ну, її інвалідом робили, вони її вбили. От. Другий момент, це момент того, що в Херсоні, те, про що ви щойно з адвокатом спілкувалися, в Херсоні реально ситуація така, що там корупціонер на корупціонері корупціонером поганяє. Тобто, і як наслідок, це одна з найдепресивніших точок в Україні. Тобто настільки високий рівень. Причому, якщо там, наприклад, в Одесі це там все тягнеться безпосередньо до міського голови, то в Херсоні особливість така, що міський голова це людина досить слабкодуха, і все тут тягнеться до цілого організованого і не одного угрупування. Це саме тому які, служба безпеки була залучена. Які засіли, які ні, тут служба безпеки діє не з іншого фактору, тут ще й безпековий фактор працює. Але це точно цілі групи роблять. Тобто мова йде про цілі банди, які засіли і навколо міського голови, і навколо обласної влади. Тобто там безпосередньо це і навколо правоохоронних органів. Тобто це різні банди, які функціонують. А третій аспект це взагалі аспект півдня України. Тобто, в одному випадку це може бути якийсь там князь місний, якийсь там володар. В іншому випадку це може бути пряме вбивство, публічне, показове. Тобто там, де безпосередньо хотіли вбити і вбили, наприклад, там Сармат в Бердянську. Інколи це хотіли бути показові розправи, щоб вбили та з особливою жорстокістю одну й ту саму людину. Наприклад, двічі намагалися вбити в Одесі, іншого активіста там стріляли біля власного дома, тобто ціле десятки. Тобто, але весь цей південь, тобто, чи це ми візьмемо Одесу, чи Херсон, чи ми візьмемо Бердянськ, там, тобто, ну, там, оцей от весь південний пояс від Азовського до Чорного моря, він палає. По великому рахунку. Тому справа Катерини Гандзюк – це просто одна з показових справ, яка, від якої будуть оцінювати, чи взагалі на півдні України щось міняється, чи безпосередньо змінюються президенти, змінюються там генеральні прокурори, змінюються Верховні Ради, народні депутати, а місні феодали, князі і місні держателі територій розправлятимуться і далі з усіма неугодними або з конкурентами, які хотітимуть теж впливати на процеси. Що ж, тоді будемо стежити за ходом розслідування, яке стосується вбивства активістки Катерини Гандзюк. Рухаємось далі. Є ще купа тем, які з вами хочу, пане Олександре, обговорити. Не долетів. Народний депутат попереднього скликання Максим Микитась намагався полетіти сьогодні з України, та його зняли з рейсу в аеропорту Бориспіль. Про це написав у своєму телеграм-каналі його колега, також народний обранець попереднього скликання Сергій Лещенко. У ЗМІ з'явилася інформація про те, що дозвіл Микитасю на виліт з України дав заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького та згодом скасував його. Максим Микитась нібито скаржився на стан здоров'я і просив, аби йому дозволили лікуватись у Лондоні. Я ж нагадаю, народного депутата восьмого скликання Максима Микитася підозрюють у заволодінні майном Нацгвардії на суму більше ніж 81 мільйон гривень. Його відпустили під заставу та заборонили виїжджати із населеного пункту, де він проживає, без спеціального дозволу. Микитась також мав прибувати до судді чи прокурора за першою вимогою. Я отримав всі дозволи. НАБУ мені вітає паспорти. Я отримав дозвіл НАБУ, який в мене на руках зараз. Я отримав дозвіл САПу. Я платив квиток туди і квиток назад. Через два дні. Я платив готель.
Ну, от, власне, адвокат Максима Микитася Олександр Лисак повідомив, що правоохоронці вже надягнули електронний браслет на його підопічного. Пане Олександре, оце вся історія з Микитасом. Начебто був дозвіл, от і пан Микитась так само каже, що був дозвіл від НАБУ вилетіти на лікування, йому навіть паспорти видали, але чомусь завернули його прикордонники вже безпосередньо в аеропорту Бориспіль. Що це все? Ну, передумали, мабуть. А чому могли передумати? А чому передумали відпускати все ж таки за кордон на лікування? Мова йде про одного з керівників однієї з найбільших будівельних компаній країни, які будують у столиці. Прямо зараз, поки ми з вами там в студії, поки Микитась розбирається з правоохоронними органами, консультується з адвокатами в Києві, на різних будівельних майданчиках тривають, власне, створення житлових метрів. Не тільки житлових, але найбільше нас цікавить, звичайно, житлових. Тому що є люди, які повкладали туди гроші, і вони турбуються за ті будинки, які мають здані бути в експлуатацію в першому півріччі 2020 року. Це ви говорите про те, що через великий бізнес Максима Микитася його могли випустити на лікування, умовно, так, за кордон, а потім теоретично він, ну, суто теоретично, міг би звідти не повернутися. Ну, ви праві, все це може мати місце, але я би хотів звернути увагу на те, що точно має місце. Тому що те, що ви сказали, воно можемо розглядати як одну з версій того, що відбувається. А от що точно відбувається, так це те, що компанія, яка, власне, яку представляє Микитась, зараз переживає не найкращі часи. І ця компанія, яка до якої раніше представники органів влади були максимально лояльні у зв'язку з тим, що Микитась був політиком, станом на сьогодні він як політик не є, ну, в статусі офіційному, він не є тою людиною, яку край необхідно для центральних органів влади, щоб він правильно голосував. І тому в його кампанії несприятливі зовнішні обставини закінчення будівництва. І тому це точно має місце. І тому стоїть питання, чи не є це джерелом його проблем, чи не буде це джерелом проблем для великої кількості громадян України з різних регіонів, які взяли кредити і виплачують, або взяли свої гроші зароблені і вже дали ці гроші, або на заробітків привезли і вже теж заплатили за те, щоб отримати житло. От бачите, пане Олександре, вже дві події отримали сьогодні свій розвиток, так, який дає нам змогу от зараз говорити у цій студії, аналізувати, але не тільки ці дві події, так само, я думаю, зацікавлять українців. Прем'єр сказав, прем'єр зробив і знизив платіжки на тепло та гарячу воду для громадян на 30%. 131 підприємство теплокомуненерго перерахувало тарифи у 124 містах України. До урядової ініціативи долучились 16 обласних центрів. Це Вінниця, Луцьк, Дніпро, Житомир, Запоріжжя, Кропивницький, Львів, Одеса, Рівне, Тернопіль, Харків, Херсон, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернігів та Київ. Так, за грудень минулого року зменшено платіжки для населення по однокімнатних квартирах від 80 гривень у Київській області до 292 гривень у Львівській області, наприклад, по двокімнатних від 110 гривень у Чернігівській області до 435 гривень у Дніпропетровській і по трьохкімнатних квартирах окремо від 140 гривень у Дніпропетровській області до 563 гривень у Рівненській області. От такі от були суми знижок. А, наприклад, у Тернополі за рішенням органів місцевого самоврядування люди отримали знижку за послуги теплопостачання за 3 місяці. Це жовтень, листопад та грудень 2019 року. Зменшити платіжки стало можливо, тому що ціни на газ на ринку знизилися. Уряд пообіцяв надалі тримати цю ситуацію на контролі. І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Кучеренко, це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, мої вітання. Вітаю, добрий вечір. До речі, пане Олександре, якщо у вас так само будуть питання чи коментарі, можете до розмови долучатись. Пане Олексію, добрий вечір, Солон Тай в студії. Вітаю. Так. Можете пояснити, пане Олексію, ну, було зрозуміло, що цим інструментом, як казав прем'єр Гончарук, міста скористаються. Але чому от Тернопіль, наприклад, скористався цим інструментом на 3 місяці, а решта міст тільки по грудню 2019 року знижку використали? Ну, я тільки відсміявся, знаєте, бо ви коли мене представляли, а я на сторінці Фейсбуку пана прем'єра, де він от звітує, і я читаю коменти. Ну, ви знаєте, ну тут такі коменти не дуже схвальні. Ну, ми не про коментарі зараз.
Що? Кажу ж, ми ж зараз не про коментарі. Ви не зрозуміли. Це саме з приводу цього перерахунку прем'єру зміст повіщає, що не відбулося ні в Києві, ні в інших, ні в Рівно. Люди пишуть йому, і пробуємо це перевірити просто. Да? В Миколаєві не змістили, Кривий Ріг нічого не перерахував. Це я на його сторінці, я ж не вигадую. Тому можу сказати одне. Прем'єр тут, як би правильно сказати, не до чого. І він так це зробив, на превеликий жаль, разом з своїм урядом, не мов би нормальну річ, яку він і так мав би зробити, що в результаті сьогодні всі підприємства теплокомуненерго і місцеві бюджети потрапляють в додаткові збитки, в податки, ще зараз полізе проблема по субсидіантів і так далі. А чому в збитки і в податки залазять, роз'ясніть, будь ласка. Тому що заднім числом, коли такі події відбуваються, то ніхто ж там до кінця не думає, а що буде у підприємства. Коли реально це запрацює. І саме тому я вам, ви знаєте, ми по зверненню багатьох директорів теплокомуненерго, тільки що я розмовляв з Одесою, вдень розмовляв з черкасами, і вони дуже бояться, що в них зараз будуть додаткові збитки на їх підприємства. І саме тому ми в Верховній Раді на базі нашого комітету... Пане Олексію, ви зникаєте кудись ближче до слухавки, так, говоріть, будь ласка. Саме тому ми на базі нашого комітету зробили робочу групу, я її співголова, щоб ви вивчити, як же воно спрацює. Розумієте, цей перерахунок. Тепер я поясню, чому я скептично до нього ставлюся. Так. Ціна на газ ринкова в Європі і в Україні в тому числі знизилась ще навесні минулого року. Вона кардинально зменшилася там вдвічі, якщо бути відверто. І саме тому перед початком опалювального сезону треба було на базі цієї ціни порахувати економічно обґрунтовані тарифи і починати виставляти платіжками саме за цими тарифами. Це ніякий ні подвиг, ні звитяга пана прем'єра, розумієте? Це треба було, зобов'язаний був і Національна комісія це зробити, до речі, і міські і міста мали зробити. І мене в першу чергу дивує, а чому за грудень, а не за листопад, коли так само ціна на газ була нижча. А чому це заднім числом? Чому цього не можна було зробити в порядку? Так, почекайте, тут питання тоді до Кабінету міністрів чи до місцевих органів влади? Дивіться, і до комітету, Кабінету міністрів, і до місцевих органів влади. Бо ми сьогодні зробили систему так званої децентралізації, коли уряд себе скинув безліч повноважень, а він не контролює і не регулює. І, до речі, тарифна політика відноситься саме до сфери, де, як я вважаю, вакханалія повна, розумієте? А тарифною політикою хто повинен займатися? Кабмін чи НКРЕКП, Національна комісія? Ви бачите, ви ж знаєте краще, за мене, так біда в тому, от я тільки що прийшов з засідання в міністерстві, де є 2 години, ми були, а НКРКП всього 24 підприємства тільки регулює. 24 тільки підприємства теплокомуненерго. А решту вони, виявляється, за останній рік-півтора, вони всі передали на міста, в тому числі міста Київ, я можу вам проінформувати. Тому я сьогодні, повірте мені, я бачу, як насувається цей колапс. Я бачу борги, які акумулюються. На сьогодні 42 мільярди теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом». На кінець опалювального сезону буде 47-48 мільярдів. Розумієте? І тут постає набагато більше питань. А чому в Дарниці не перерахували киянам? Бо там на вугільній ТЕЦ євро-реконструкції. А газові там перерахували. А чи може бути так, що 3 будинку поруч в одному місті, а там в 3 чи можуть розрізнятися тарифи на сьогодні і платіжки, розумієте? Тому я не дуже тут думаю, що тут є чим пишатися. Коли наша робоча група зробить аналіз, я думаю, ми більш докладніше вивчимо, я вам більш детальніше розповім наслідки цього так званого великого рішення перед ялинкою. І ще два маленьких питання і дві маленькі відповіді до вас. Перше, а коли ваша робоча група планує закінчити аналізи? Ну, вона тільки почала. Нам так. Треба зібрати інформацію, починаючи з Києва, розумієте? То ми зараз надіслали всі запити і ми хочемо... Але ж люди зараз... От, я поки що інформацію в своєму фейсбуці збираю. Ви знаєте, там сотні людей, ну, більше негативна оцінка цього поступку. Але це суб'єктивно може бути. І нам потрібна достеменна інформація від органів місцевого самоврядування, від нас комісії.
І від підприємств теплокомуненерго. І, до речі, друге питання. А скільки у нас всього підприємств теплокомуненерго? Ви сказали, Нацкомісія 23 вплив має на 24. На 24, так. Якщо брати по крупних містах і середніх, то це буде десь приблизно 230. Це умовно буде, ну, 95% покривати всю сферу теплопостачання, якщо там, ну, може, невеличкі населені пункти. Зрозуміло. Дякую вам за коментар, пане Олексій. Олексій Кучеренко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Олександре, ну от ми зараз почули частково економічну, частково енергетичну складову, але і політика там так само проскакувала. От пан Кучеренко запитав, а чому не на початку опалювального сезону, так не восени, а от під ялинку було це перерахування. От суто з політичної точки зору, на вашу думку, чому? Ну, давайте трошки позитиву додамо. Давайте. Тому що це ж насправді людям, особливо бідним людям, особливо людям старшого віку, це ж як важко їм живеться насправді. І важко платяться всі ці комунальні послуги. І кожен раз, коли ставиться питання про те, чи правильно все заплачено, і чи на них не нажилися, ну, повірте, їм настрою взагалі це не додає. Тому трошки позитиву додавлю. А ви можете згадати в історії України те, щоб Кабінет міністрів, коли от тепла зима, а це ж не вперше у нас тепла зима, щоб Кабінет міністрів заставляв робити перерахунки, як? Він то, звісно, офіційно не заставляв, він просто попросив усі ці компанії, ну, зробіть. Але, ну, знаєте, як влада, коли щось просить, то невідомо. Добровільно-примусово, да, так? Так, добровільно-примусово. От, ви можете згадати на своїй пам'яті, щоб таке в Україні було масово? Такого я не можу згадати. Тобто все ж таки, попри со скрипом цей віз української політики, от важко, з дискусіями, але все-таки їде. Інший приклад. От щойно Олексій, який представляє опозиційну силу, але він раніше колись працював у цій сфері, він представляє все-таки парламентський профільний напрямок у цьому напрямку. Тобто у нього є своя думка, причому тверда, він свою думку ніколи не ховав, він багато років коментує ці події, а в уряді є своя думка, і ці думки не співпадають. Ну, зрозуміло, що це для нас можливість почути з різних сторін і зробити свій висновок. Тобто парламент з урядом мають дискусію профільний. Зазвичай ж навпаки, влада в парламенті намагалася взяти цей напрямок там під себе. Да? От, тобто і сама коментувати з боку і Верховної Ради, і Кабміна, розказуючи, що все добре, навіть тоді, коли підвищували. Третій момент. Трошки про позитив. Олексій же ж сказав вірно про те, що це ж загальноєвропейська річ про зниження ціни на газ. Да? І ми потрапляємо в цей загальноєвропейський тренд. Так само, як ми багато років тому потрапили в загальноєвропейський тренд підвищення ціни на газ. Так. І ми мали об'єктивно там контракти, які мали бути для нас дешевші, але нас змушували перепідписувати і брати дорогі контракти. Ми так зараз попали в світовий цей європейський простір. І якщо ми будемо продовжувати євроінтеграцію, ми будемо мати більш ринкові умови. Да, інколи це ціна росте, і ми будемо зразу відчувати, одразу, без політичних цих зріст, але коли буде падати, то будемо одразу відчувати падіння. Тому все ж таки ця історія показує, що ми рухаємось стратегічно в правильному напрямку, але треба все-таки навести лад із ринковими механізмами, і з відповідальністю, про яку щойно говорилося, тому що, щоб все-таки вона автоматично, ну і періодами, тому що все-таки кілька місяців компанії заробили на теплій зимі. І від теми, яка стосується газу, до теми, яка прямо, в принципі, стосується блакитного палива. Чи буде Україна купувати російський газ, якщо Федерація запропонує вигідні умови? Про це в ефірі програми «Реальна політика» з Євгенієм Кисельовим розповів очільник НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Далі пряма мова. Это будет зависеть от двух факторов. Первый фактор – это фактор, который находится в рамках контроля НАК «Нафтогаз Украины». Это цена и коммерческие параметры. Является ли это справедливой рыночной ценой? За последние почти 6 лет работы в роли главы правления НАК «Нефтегаз Украина» такую справедливую цену нам «Газпром» не предлагал. Ни разу? Ни разу. Поэтому пока мы ждем, будет ли такое предложение. «Нефтегаз» регулярно проводит аукционы, мы импортируем газ. Ничего не мешает «Газпрому», например, прийти на аукцион, предложить нам какую-то цену. Хорошо, и конкурировать. Представьте, что предложили. Если такое предложение поступит, на основании экономических отчетов мы будем принимать решение. При этом еще важен политический аспект. То, о котором мы говорили. Здесь я не берусь судить, насколько это приемлемо и неприемлемо. У меня есть там моя позиция гражданина Украины, не хочу озвучивать, потому что я выступаю в роли главы «Нефтегаза Украины» здесь. Но я думаю, что подобный вопрос, скорее всего, станет предметом рассмотрения правительства. Например, при выдаче директив на переговоры в декабре прошлого года, из директив
вариант договариваться об импорте газа от «Газпрома», такая опция была устранена. И переговорщики такого мандата не имели. Будет ли пресса сейчас готова давать подобные директивы, давать подобные решения, будет зависеть, конечно же, от них. Олександр Солонта, експерт з політики у нашій студії. Пане Олександре, ну, тема закупівлі російського газу, вона періодично, але з'являється не тільки у засобах масової інформації, а й в політикумі українському. Питання, купувати чи не купувати, якщо воно дешевше. От тут пан Коболєв прямо сказав, якщо будуть контрагенти, тобто покупці, так, російського газу в Україні і захочуть напряму Газпрому купувати, то суто юридично, технічно, нічого юридично, з технічно-економічно-юридичної точки зору тендерних закупівель все реально. Так. Залишиться лише питання політичне, він сказав, і це питання політичне буде вирішувати Кабінет міністрів. Таким чином, скажу свою думку з приводу того, що я почув. Угу. Послухаю Кобольова, згадую про те, який в нього хороший гонорар за зарплату, преміальні і так далі. От не згоден з ним. А от як слухаю його відповідь, так от згоден з ним. Тобто, мені здається, це високопрофесійна відповідь. От, можливо, за це частково він і отримує такі великі гроші, хоча все одно не згоден із тим, що наскільки це великі гроші він отримує. Але сама, по суті, відповідь, от, і сам, з точки зору того, що абсолютно чинне законодавство юридичне і припускає і сьогодні, що «Газпром» бере і появляється у нас на як організація, яка хоче нам щось продати, але вирішувати буде не він, а вирішення, рішення залишиться за політиками. От мені абсолютно це коректно, і мені здається абсолютно правильно, що це рішення залишиться за політиками. Тут навіть не стільки за політиками, якщо мова йде про Кабмін, скільки про виконавчу владу. Ну, власне, тобто це звісно, політики, але не такі політики, політикани, да, інколи. Ми ж пам'ятаємо цю історію з відставкою Гончарука, що все-таки Кабінет міністрів з таких речей він прямо підвладний і залежний Зеленському. Тобто, по великому рахунку, буде вирішувати Зеленський. Скажіть, така відповідь, чи є вона, можливо, якимось от маркером, перевіркою на реакцію? Тестом, да, так, на реакцію тестом суспільства. От що як сприймуть? Да, що ми з цього приводу скажемо і так далі. От чисто теоретично це може бути так, що це таке закидується і дивимося на реакцію, на розмову і так далі, і так далі. Але ви знаєте, одна справа реакція українського суспільства, коли про це говориться, зовсім реальна реакція суспільства тоді, коли про це говориться. Тут ще така штука, що дуже часто такі закидування не проходять перевірку українським суспільством. Українське суспільство дуже часто відбувається так ситуація. Закинули, ну всі промовчали, подумали, потім ця зрада буде, тоді і розберемося. Потім стається щось, і тоді, якщо суспільство оцінило, що це дійсно зрада, уже стається реакція тоді, коли це відбувається. Це на прикладі електроенергії з Росією, так? Та ви знаєте, наприклад, ну, та адже купують, в принципі, підприємства українські електроенергії. Ну, я навіть згадаю про історію з Євромайданом. Весь 2013 рік українське суспільство було готове до протестів. Весь 2013 рік, це вже, ну, ми говоримо, семирічної давності, 7 років тому. Про це зараз важко хто згадає, але це всі дані залишилися. Всі соцопитування залишилися. Українське суспільство було за євроінтеграцію. Не виходило мільйонними мітингами за євроінтеграцію. Не влаштовувало 6 парадів, маніфестацій. Літком, коли було тепло, коли було гарно, не робило гарні події, фестивалі за євроінтеграцію. Не робило. А коли вже Янукович взяв і зрадив український європейський вибір, так мільйони людей вивели на вулицю в холод, в мороз, в сніг, тоді, коли їх б'ють. Це тоді... ви про те, що все залежить від ситуації. Ну, так? Тобто, що про те, що да, про те, що українське суспільство, коли воно не реагує, це ще не означає, що воно потім не зреагує. Тому дуже важко тестувати насправді такі от речі. І тема, яка стосується так само Кабінету міністрів, бомба новин минулого тижня, так, але зараз є продовження. А прослуховування в кабінеті прем'єр-міністра Олексій Гончарук вважає загрозою національній безпеці. І про це розповів він в ефірі «України-24» напередодні. Так прем'єр зазначив, нарада, під час якої здійснювався запис, регулярна і не є чимось екстраординарним. Інформація в аудіороликах подана спотворено, бо ж цитати висмикнуті з контексту та ще й приправлені коментарями. І подано було дуже маніпулятивним чином. Хто саме за цим стоїть, мають розібратися спецслужби. Я думаю, що спецслужби... Чих рук діло? Я думаю, що спецслужби розберуться, хто саме записував. Ну, фактично, я вважаю, що це злочин. Я вважаю, що те, що було зроблено, це неприпустимо. Це в тому числі загроза національній безпеці з там цілою низкою міркувань. Але головна моя ідея, головне моє повідомлення полягає в тому, що ми безкомпромісно боремось з корупцією. У нас в уряді
Можливо, вперше в історії України на найвищому рівні немає корупції. У нас чесні міністри, які, звичайно, велика система, звичайно, багато чиновників, ще багато негідників і покидьків працює в органах державної влади. Звичайно, ми ще не всіх вичистили, не до всіх дотягнулися. Але величезна кількість цих людей зараз живе в величезному дискомфорті. Вони або вже втратили, або втратять свої корупційні потоки. Обговорюємо зараз цю тему. З нами на зв'язку Олексій Баганець. Це заступник Генпрокурора України 2014-2015 років. Пане Олексію, мої вітання. Взаємно, добрий вечір. Скажіть, у такому випадку, от прем'єр-міністр каже про те, що тут взагалі мова може йти про загрозу національній безпеці, адже прослуховування у кабінеті прем'єр-міністра, а там питання інколи вирішують ті, які стосуються саме національної безпеки. У такому контексті кримінальне провадження, за якою статтею може бути відкрите, і скільки часу треба для того, щоб знайти тих, хто здійснював прослуховування? Ну, якщо чесно кажучи, навіть для професійної людини це надзвичайно складне питання. Я можу з прем'єр-міністром погодитися в тому, що дійсно один із мотивів, в зв'язку з яким могли проводити прослуховування кабінету службового, де в якому знаходиться прем'єр-міністр, тут могли бути кілька мотивів, але в тому числі той, що могли люди збирати інформацію, яку потім збиралися використати і передати, наприклад, спецслужбам іноземної держави. Такий мотив має право на життя, і це органи досудового розслідування, які займаються розслідуванням цього провадження, повинні перевіряти. Другий момент і головний, ви повинні зрозуміти про те, що якщо не буде встановлено в ході досудового розслідування, що ці прослуховування, що зняття інформації в кабінеті прем'єр-міністра, що вони проводилися неуповноваженими для цього особами, без дозволу слідчого судді, то такі матеріали, таку інформацію використати в правовому полі взагалі неможливо. Тільки можна використати з метою державної зради передачі цієї інформації іноземним державам. Або використати ці результати розмов для якихось зведення політичного рахунку під час політичної боротьби. Але я так розумію, тут немає різниці. Це зведення політичних рахунків чи ймовірна державна зрада. Сам факт прослуховування, так, тут стаття ж не розділяє на політичне і не політичне. Ні. Тоді в залежності від кваліфікації. Якщо це займалися чисто службові особи, наприклад, правоохоронних органів, це одна кваліфікація. Якщо це робили політики або сторонні особи, які не мають повноважень службової особи, тобто представника влади чи органу місцевого самоврядування, це зовсім інша ситуація. Але я ще раз кажу, ви розумієте, справа в тому, що це вже в нас починає становитися традицією. Недавно в нас тільки погасився скандал з прослуховуванням кабінету директора Державного бюро розслідувань, що було використане з метою звільнення директора займаної посади. І тут же з такою ж інтонацією проводиться зняття інформації з кабінету прем'єр-міністра України, який стало навіть підставою, що він подавав там навіть заяву про звільнення його з роботи в зв'язку з уходом у відставку. Так, але у цьому випадку не знайшли от саме цей засіб, так, спеціальний для прослуховування. У першому випадку, який назвали, там був задіяний акваріум, і, власне, цей прослуховуючий пристрій, він був використаний. Тобто там мова, ймовірно, так, йде про правоохоронні органи, які займалися цим, законно-незаконне питання. А у другому випадку, це, можливо, диктофон просто, так, на телефоні. Звичайно, можливо, диктофон. Але це теж треба, що спеціалісти проводять слідчий експеримент, і вони чітко можуть встановити, чи ця розмова велася на конкретно диктофон, чи це стояла стаціонарна установка. Розумієте? Це спеціалісти під час проведення слідчого експерименту і проведення експертизи вони встановлюють. Зрозуміло. Якщо буде бажання. Дякую вам за роз'яснення. Олексій Баганець, заступник Генерального прокурора України 2014-2015 років, був з нами на прямому телефонному зв'язку. У студії Олександр Солонта, експерт з політики. Пане Олександре, це, по суті, продовження історії, так, з прослуховуванням. Тільки тут мова йде уже не про відставку прем'єр-міністра та уряду, а про пошук тих, хто здійснював це прослуховування, запис розмови і так далі. От, виходячи з формулювання прем'єр-міністра, загроза національній безпеці, плюс президент і його реакція, знайти тих, хто це робив. Наскільки ймовірно, що все ж таки от тих, хто це робив, знайдуть? І якщо це мотиви політичні, то що тоді тим, хто це зробив, може загрожувати? Ви знаєте, є варіанти, про яких це дійсно так і є, а є варіанти, про яких знайти буде неможливо просто. Ну, давайте розглянемо варіанти. Да, такий, що правоохоронні органи,
здійснювали в рамках безпеки. От, власне, цей запис. Не повідомили про це і віддали цю частину запису кудись. От, ну, чисто гіпотетично, це можна знайти кінці, і це дійсно і загроза безпеці, і безлад, і так далі. От, а уявимо собі ситуацію інакше, що один з учасників цієї наради здійснював запис, і потім цей запис кудись передав. Один прямо з учасників, один з тих, хто там говорить, він з собою прийшов із записуючими засобами, на мобільному телефоні, там, не знаю, якось, включив і пішов з тим записом. То тоді що могли би зробити спіци, охоронці і так далі? Ну, нічого з таким не зробили. Ну, тобто це вже постфактум шукати тоді того, хто записував. Ну, в принципі, зі слів Олексія Баганця можна зрозуміти, так, це диктофон чи це спеціальний записуючий пристрій. Да, але, я думаю, але не можна зрозуміти, хто з них записував. По ехолокації, можливо, ми з вами не спеціалісти. Ми це тільки, вже питання експертів. Я впевнений, ну, та зараз не проведеш слідчі експерименти, не будеш їх усаджувати заново і не будеш робити цей... Ну, а мені здається, якраз таки слідчий експеримент передбачає використання всіх учасників цієї розмови для повторного, ну, для відтворення для цього подій. Треба, для цього учасників. Їм потрібно підтвердити, що ці плівки реальні, що ці записи реальні, і всім їм визнати, що ця розмова мала місце. Ну, бачите, прем'єр Олексій Гончарук фактично підтвердив, сказавши, що фрагменти цієї розмови були вирвані з контексту. Він не каже, що це підробні плівки. Він каже, фрагменти розмови вирвані з контексту. Угу. Тобто він з одного боку типу, каже, що вони частково правильні, а частково неправильні. Що щось таке було, накрутили, додали, щось там підрихтували, трохи слів додали, і це взяли за основу. Так? Ну, тобто, і потім сам факт, те, що він пішов до президента і про щось говорив, а не отрицяв, що такого не було. Тож свідчить якби косвенно про те, що це все мало місце. Але одна справа це визнати політично, а зовсім інша справа визнати юридично. Тому я не думаю, що це закінчиться всякими слідчими експериментами і з'ясуванням кінцевого. Я думаю, що просто на цьому, що зараз сталося, ми підводимо риску. От вони всі зроблять висновки про те, що навіть коли вони розмовляють одне з одним, їм потрібно бути етичними у висловлюваннях, оскільки може виявитись так, що вони одне одного записують. Ну і, звичайно, вони всі звернуть увагу на всі ці, як би то сказати, охоронні структури. Хоча, скажу вам так, з практики знаю, що дуже багато людей на такому рівні самі себе записують. На такому рівні ставлять спеціально перехресні відеокамери, ставлять спеціально аудіофіксуючі речі і просять, щоб охорона і секретарі постійно дбали, щоб все це працювало, зберігалося, і копії були в місцях недоступних, і зразу це все записувалось і десь архівувалося. З якою метою? З метою безпеки. Тому що, знаєте, всяке може бути. В кабінеті можуть спеціально щось провокувати, спеціально щось робити. І людині дуже важливо знати, що вона щонайменше захищена від зовнішніх таких от речей. Тому, насправді, ще невідомо, хто і як такі речі робить. Ще один момент. Я не хочу вдаватись до конспірології, так, але заява президента постфактум цього фрагменту розмови треба в Кабміні переформатування провести, когось замінити, так, на когось більш ефективного. От якщо зачепимось за варіант того, що хтось з присутніх на розмові у кабінеті прем'єр-міністра записував на диктофон. Одне з іншим пов'язати не можна. Ну, типу, дамоклів меч висить над тими, хто тоді розмовляв з Олексієм Гончаруком. І, ймовірно, записував. І от той, хто записував, і буде звільнений. Ну, поки не співпадає. Засоб масової інформації була поширена інформація і копія документа про подання замість міністра, власне, у сфері ЖКХ, у сфері регіонального розвитку, у сфері місцевого самоврядування Альона Бабак. А вона так. Не була присутня на цій розмові. І замість неї, можливо, буде інший міністр. І цей міністр, можливо, навіть буде віце-прем'єром. Тобто він буде заступником. Денис Шмигаль. Да, тобто, і це теперішній керівник Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Тобто Івано-Франківського губернатора пересадять у заступника прем'єра. І, власне, за таких обставин ми бачимо, що не співпадає це. Тобто, що ті, хто були на розмові, і ті, кого міняють в першу чергу. Просто можливо, що заміна Бабак на Шмигаля буде не єдиною заміною в найближчий час. От тоді, можливо, співпаде. Ну що ж, далі рухаємось тоді від виконавчої влади до законодавчої. Наобіцяли людям солодкого життя, а тоді заходились виконувати обіцянки у турборежимі. Народні депутати працювали, не покладаючи рук, аби встигнути якнайбільше. Серед найбільших досягнень – це скасування депутатської недоторканності, запровадження штрафів за прогули у Раді, а також зміни виборчого законодавства. От скільки програмних обіцянок виконала кожна партія, давайте подивимось.
«Слуги народу» виконали 10% своєї програми – 9 обіцянок. Запровадили обов'язкову конфіскацію майна корупціонерів, повернули відповідальність чиновників за незаконне збагачення, перезавантажили прокуратуру, Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, скасували недоторканність нардепів, встановили винагороду викривачам корупції, запровадили незалежний контроль якості будівництва доріг і вибори за пропорційною системою з відкритими списками. «Голос» виконав 4% зобов'язань, тобто 5 обіцянок. Вони впровадили систему виборів за відкритими списками, викорінили академічну недоброчесність, гарантували військовим доступ до усіх медичних установ, повернули відповідальність за незаконне збагачення і створили процедуру цивільної конфіскації награбованого майна. На третьому місці ОПЗЖ. Вони виконали одну обіцянку, забезпечили перехід до пропорційної виборчої системи з відкритими списками. А це лише 2% їх програми. І нічого з наобіцяного не виконали нардепи з «Батьківщини» та «Європейської солідарності». Олександр Солонта, експерт з політики, у нас у студії. Пане Олександре, ну про ефективність Верховної Ради і ефективність кожної фракції, зокрема. От ви почули, хто у лідерах, так, і це «Слуга народу», це «Голос», «Опозиційна платформа за життя». Ну там є ще окрема статистика по кількості прогульників, хто найчастіше тиск кнопку, хто найменше. От та ефективність, яку ми зараз бачимо у процентах, наскільки вона дійсності відповідає? Ну тобто фактаж, так, що вона змінюється, і цифри. Цифри ж то можна підкрутити. Держстат показує, що цифрами маніпулювати можна і так, і сяк. Ну, дивіться, мені сподобалося те, що Верховна Рада ця зняла недоторканність уже нова, котра обралася, і з 1 січня у нас немає недоторканності. Але мені не подобається, що з 1 січня частина народних депутатів відправилася на зимові курорти і на відпочинки, замість того, щоб відправитись до тюрем. Ну, це мені не подобається. Тобто тепер уже, коли правові основи створені, мені би хотілося, щоб пришвидше вже прийшла та весна, про яку ми з вами на початку трохи жартівливій формі жартували. От, і вже реально посадки корупціонерів були. Чи є серед них депутати Верховної Ради? Ну, очевидно, є. Ну, тобто, і серед депутатів Верховної Ради є ті, кому не місце під куполом, а місце у тюрмах. А тепер про загалом характеристику роботи Верховної Ради. Тобто, є конкретні позитивні законопроекти або неоднозначні законопроекти, яких підтримала Верховна Рада, є кадрові рішення. Там точно, ну, з функціями, своїм набором справилась Верховна Рада. Тобто там за перший час вони весь Кабмін затвердили, всіх голів комітетів Верховної Ради. Ну, тобто це таке було питання, да, чи вони зможуть, чи не зможуть. Змогли ці молоді, нові люди, вони змогли затвердити. От, ну, і є речі, які там неоднозначні. В першу чергу неоднозначні – це турборежим. Тобто була така велика характеристика. Чи правильно вони взагалі працюють у цьому турборежимі? Тобто, чи правильно вони там слугують регламенту і так далі, і так далі. На це багато звертали уваги, про це було багато розмов. Тому я про це зупинятися не буду, я зупинюсь на інше. Що минула Верховна Рада найбільше себе дискредитувала з точки зору конкретних рішень, про це щойно була розмова, а також з точки зору непрацездатності. Минула Верховна Рада дуже багато мала зимових, літніх канікул, осінніх, весняних і так далі. Тобто порівняння з цим скликанням більш квола. Там Верховна Рада, що була, особливо 8-го в другій скликання. Половині, да, воно попередня Верховна Рада, вона дуже часто відпочивала замість працювати. Тому відповіддю цієї нової Верховної Ради було, а от ми в турборежимі. Там, може, ми там якось там, ну, щось там десь переступили, зашвидко десь там, їх там жартували там ксероксом, от, не читаючи, може, ми там щось, але ми точно працюємо. І що вони зробили? Замість того, щоб піддаватися на критику частково, казати, да, в цьому турборежимі треба не нехтувати регламентом, в цьому турборежимі треба проходити детально всю процедуру і налагодити системну роботу в турборежимі, ну, тобто, порівняно з минулою Верховною Радою, в нормальному робочому режимі, зимою вони здалися. Зимою вони вернулися до попередньої Верховної Ради, тобто, затяжні зимові канікули, кінець грудня закрилися, пішли сім'ї, родини, відпочинки, закордони, не закордони, хто де як любить, хто де скільки має грошей, хто як відпочиває. І повернулися до роботи аж під старий Новий рік. Ну, тобто, фактично, у нас оцей от період, коли виборці святкують, від Романа до Йордана, Верховна Рада ледь не весь період провела собі у відпочинках. Причому, на мою думку, мало би бути навпаки. От ми, платники податків, платимо податки, і Верховна Рада працює за наші гроші. Значить, ми мали відпочивати, так. А ми на роботи виходили і 2 січня, і 3 січня, всі по-різному. Да? От, тобто ми працювали, як виборці, значно більшу кількість днів, а ті, хто за наші податки живуть, вони більше відпочивали, ніж працювали. Мені здається, мало бути навпаки. Ми мали бути 2-3 січня там, і в інші вихідні дні вдома, в
включати телевізор, а вони там мали засідати. І ми мали в телевізорі проходити курс політичної освіти. Ті, хто не мали часу в робочі інші дні, побачити, що ми там маємо. Ну, але бачите, це ж не наслідок того, що депутати просто захотіли так відпочивати. Це все регламент парламентський. А регламент хто ухвалив? Депутати. Самі собі ухвалили регламент, самі собі виконали. Причому в даному випадку виконали, на відміну від ухваленого собі плану законодавчих робіт. Це не в тому плані, що я би хотів сказати, що Разумков чимось гірший за Парубія. В жодному разі, ну, з точки зору там ведення парламентської роботи, обидва справляються своїми завданнями. Перед цим був там Гройсман, перед цим був Турчинов. От з точки зору технічних речей ми бачимо, що всі спікери справляються своєю роботою. А от з точки зору зміни країни, в мене однакова претензія щодо Парубія, щодо Разумкова, щодо всіх попередніх спікерів, там Гройсмана і так далі. Вони, бачачи, що план законодавчих робіт не виконується в повному об'ємі, не роблять те, що мали би, на мою думку, робити. Не нариваються на критику всередині Верховної Ради, але нариваються на критику зовні. Бо, звичайно, прийти до своїх депутатів Верховної Ради і сказати, знаєте що, канікули канікулами, але забули про свої курорти, Буковелі, забули про свої Альпи і так далі. Виборці можуть, а ви, слуги народу, ви залишаєтесь працювати, і поки ми з вами не зробили парламентську реформу, поки ми з вами не пройшли всі ці законопроекти, які подали невідкладні президент, Кабмін, і ті, що там мають підтримку хоча б якоїсь великої, не весь законодавчий спам, не все, бо все неможливо, але те, що має підтримку хоча б значної групи народних депутатів, ми це проходимо і будемо працювати. А не прийдете на роботу, то ми, спікер, керівник, прийдемо, і будемо вас позорити, що ми прийшли, тебе нема, підманула, підвела, виборців підманула. Це би зганьбило депутатів, і вони вернулись би з відпочинка і прийшли би. Але керівництво Верховної Ради піддалося під це, піддалось під цю штуку, що нардепи кажуть, ми не прийдемо, ми працювати не будемо. Ну і тоді керівництво Верховної Ради каже, ну, все одно ж вони не прийдуть. А на мою думку, вони мали би приходити і ганьбити народних депутатів, які не хочуть ходити на роботу. Тому що, вибачте, але так багато всього не зробленого в країні, що якщо ти підписався під цю невдячну роботу, бо політика – це невдячна робота, якщо ми говоримо не про корупцію, не про крадіжки, не про гроші, а ми говоримо про реально робити держуправління. Штука невдячна, виборці на це ніколи не задоволені і завжди праві, бо завжди мало. Пане так, Олександра, на мою думку, підписався під цю роботу. Завершуйте. Робіть роботу. І не можемо не повернутись до теми, з якої нашу розмову почали. Так, мова йде про затримання підозрюваних, так і стосовно вбивства Катерини Гандзюк. От Служба безпеки України опублікувала відео, як затримували обвинуваченого. Можемо зараз подивитись без коментарів. Бачимо, що правоохоронці зараз от на відео перебувають у приватному секторі, зайшли вже на територію приватного будинку і намагаються зайти всередину. Я так розумію, спілкуються з господарем приміщення. Входити в ваше майно. Ми проводимо слідчу дію відповідно до вимог КПК. Нагадаю, що Служба безпеки України спільно з органами Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардію так само долучали, проводили сьогодні оперативні дії, затримували от в даному випадку вже обвинуваченого. Пане Олександре, у нас часу залишається обмаль, але знову ж таки, ми розуміємо, що справа буде тривати, так? От зараз все залежить більше, саме по Катерині Гандзюк, так? Від дій правоохоронців і їх постійних звітів тепер, бо якщо розпочали, то треба продовжувати, чи від політичних заяв? Ми добре були особисто знайомі з Катериною багато років. Я би дуже хотів, щоб вбивці опинилися за ґратами. І найбільше я би хотів, щоб, і це було б, мабуть, для Катерини, там, як би то сказати, найбільше досягнення, чого я впевнений, вона би хотіла, щоб Південь перестав палати. Тому що дуже багато справ на півдні України, в Херсоні, в Одесі десятки справ, по всіх містах, там від Маріуполя до Ізмаїла-Білгород-Дністровська є величезна кількість справ, і частина з цих справ кримінальні.
Тобто є там напади, залякування, там якісь там такі адміністративні справи, а от є відверті кримінали, і їх теж багато, і в тому числі вбивства, і це не єдине вбивство, і в тому числі замахи на вбивства. Мені здається, що Катерина Гандзюк має стати символом не тільки власної особистої справи, а подібних справ. Я так розумію, використовуючи ваше формулювання «Південь палає», це, скоріш за все, більше шпилька, зокрема, міністру внутрішніх справ, так? Це по ситуації комплексна штука. Комплексна. Це спільна відповідальність Авакова, Рябошапки, Баканова. Попередніх керівників це було Авакова, Луценка і, нагадайте мені, будь ласка, голову СБУ Грицака. От, тобто, на мою думку, це спільна річ. І чому? Тому що це має зразу три аспекти. Це має аспект бандитсько-корупційний, і це є наслідки, це негативний наслідок децентралізації. Для того, щоб децентралізація наповну стала позитивною, потрібно подолати цей негативний аспект, тобто верховенство права, щоб запанувало. Тому що тоді будуть ці ресурси на громаду працювати. Другий аспект – це аспект безпековий, а третій аспект – це аспект ефективності роботи правоохоронних органів, їхньої реформи і їхньої відповідності запиту часу. Правоохоронні органи повинні бути не учасниками цих всіх бандитсько-корупційно-розбійних дій, вони повинні бути відділені від питання небезпеки, від питання корупції, бандитизму і тими, хто саджають і ловлять. А в нас, на жаль, на місцях дуже часто вони інтегровані в усі ці регіональні мафії. От бачите, з усіх цих прізвищ, так, нинішніх представників, очільників правоохоронної системи і минулих очільників об'єднує пан Аваков. Аваков об'єднує навіть три президенти. Я нагадаю, що в нас міняються президенти: Турчинов, Порошенко, Зеленський, а Аваков у нас стабільний. А от у цьому контексті поясніть, чому пан Аваков у нас стабільний? Робить вдалі політичні ставки, вчасно домовляється і вчасно міняє політичних партнерів. Тобто діє з позиції не тільки сили, не тільки з позиції там харківського регіонального лідера, але діє і з точки зору політичних інтересів. Дякую вам за цю годину розмови, пане Олександре. Олександр Солонтай, експерт з політики, був у студії «України-24».